наші біблітроні, з якими ми співпрацюємо. То вже Чезаре машина? Вже є, так? Вона по ліцензійному залишенню проїздили на Чезаре. Тут є, о, такий можна складати. Боєприпас, от камера, Бленда, соединение с самолетом. То есть камера, видишь? Камера установлена по бегом 5 градусов, чтобы он в момент атаки, значит, он видел. Мы поставили задачу делать безопасный. Сейчас как раз и позовете все ваши поправки. Да, все отлично. Что? Завершилось випробування бойового безпілотного літального комплексу ударної дії. І я хочу нагадати, що Рада національної безпеки і оборони саме ставила завдання перед нашим оборонно-промисловим комплексом налагодити виробництво саме безпілотних літальних апаратів ударної дії. І я з задоволенням хочу констатувати, що така робота проведена. І сьогодні ми маємо достатньо успішні випробування такого безпілотного літального комплексу. Він має назву «Сокіл». До його складу входить одна розвідувальна і три бойові ударні машини. Безпілотний літальний комплекс сам знаходить ціль і точно її вражає. Ми мали можливість працювати в дуже складних метеоумовах. Пориви вітру були 14-17 метрів. І незважаючи на ці проблеми, фактично все завдання, які були поставлені перед комплексом, виконані. Цілі точно вражені. Безпілотний комплекс має на озброєнні боєприпаси фугасної, осколочно-фугасної і термобарічної дії. Хочу підкреслити, що це дала спільна робота українського підприємства «Чезаре» і його польських колег. Після випробування ми провели нараду з виробниками, і мені приємно констатувати, що це не остання розробка нашого оборонпрому. Найближчим часом ми будемо мати ударні безпілотні комплекси ще більшої потужності і більшої дальності, на яких вони можуть виражати ціль.